Привіт усім! З вами Христина Швець. Досліджуючи спеції різних країн світу, нашій команді стало цікаво, а чим може здивувати Україна? Як виявилось, ми теж не пасемо задніх і маємо неймовірні, смачні та важливі для кулінарії прянощі. Про них я вам сьогодні і розповім. Отже, які спеції вирощують та виготовляють в Україні? Скажу вам одразу, їх є дуже багато. Але я розповім вам про найбільш особливі. Це різні види гірчиці, зокрема біла, чорна та жовта, коріандр, коріння петрушки, селери, хрону, льон, перець чилі, кріп, фенхель та інші. Розповім вам кілька таємниць. Чим дрібніше і тонше нарізані корені, селери і петрушки, тим більше ароматних речовин вони відділяють під час тушкування. Щоб зелень не темніла під час очищення, шкірку потрібно знімати тонким гострим ножем. А ось коріандр походить із країн Азії та Середземномор'я. Але в нас його теж вирощують. Спеція має несподіваний солодкувато-гострий смак і надає пряного аромату маринадам і розсолам. Додавайте його до виробів із тіста, батонів, хлібців чи печива. Свіжим весняним ароматом коріандр наповнює супи й рибні страви. Спеція чудово смакує з овочами. А ще коріандр є джерелом вітаміну С, магнію, кальцію, фосфору та інших поживних речовин. Якщо часто їсти коріандр, то у вас добре працюватиме шлунок і серце, а печінка і мозок будуть у тонусі. Хрін відомий усім як гостра пряна спеція. Ми звикли вживати його як приправу до м'яса, шинки чи холодцю. Листя хрону – чудова пряність для засолювання і маринування огірків, помідорів, грибів, квашення капусти. Подавайте свіжотертий хрін до смаженого і копченого м'яса, сосисок, жирної свинини та вареної яловичини. А суміш тертого хріну зі сметаною або з яблуками – це витончена гостра приправа до риби, особливо до коропів, тріски, вугра і лососових. Окрім унікальних смакових властивостей, хрін – це ще чудовий лікарський засіб. Якщо вірити народній медицині, то хрін лікує застуду і перевтому. А ще містить аскорбінову кислоту, яку нам іноді купують батьки. Із дитинства знайомий нам кріп, поширений у багатьох країнах світу. Аромат цієї пряної рослини бездоганно доповнює улюблені перші й другі страви. Що вже й казати про салати. Зелень кропу смакує у соусах, чудово підходить для маринування і засолювання овочів. Ну і, звичайно, кріп багатий вітамінами і мікроелементами. Свої корисні властивості він зберігає і в сушеному, і в маринованому стані. А ще він покращує травлення, понижує тиск та нормалізує сон. Думаю, ви переконались, що кожна українська приправа не лише додає стравам надзвичайного смаку, а ще й дуже корисна для нашого організму. Смакуйте, експериментуйте та будьте здорові. І хоч Сократ говорив, що найкраща приправа для їжі – це голод, я з ним абсолютно не погоджуюсь. Ну а мій сюжет добігає кінця. Чесно, так не хочу з вами прощатись, але мої друзі також підготували щось цікаве. Тому ви не перемикайте. Ну а ми скоро побачимось. Па-па!